Спочатку колгоспом, а потім агрофірмою Ярчик і Володимир Дідківський керує вже більше 20 років. За цей час йому вдалося впровадити нові виробничі технології, придбати нову сучасну техніку, добитися високих показників і в землеробстві, і в тваринництві. За це і здобув визнання земляків та держави, отримав високі звання Героя України та заслуженого працівника сільського господарства. Він дуже яскравий приклад служіння своїй справі, служіння хліборобській справі, служіння народу. Він є не тільки депутатом обласної ради, а голова постійної комісії з питань агропромислового розвитку, земельних питань, розвитку села. І я хотів би зауважити, що Володимир Олександрович дуже активний депутат. Господарство Ярчики є доброю школою передового досвіду і для нашої, і для сусідніх областей. Я його знаю як прекрасного друга, як велику талановиту, мудру людину, людину з великої букви. І можна про нього розказувати дуже-дуже довго, але про нього треба писати твори, легенди, бо він цього заслужив. Та головною цінністю для Володимира Олександровича є люди, тож і дбає, щоб у селі була робота і пристойна зарплата, підтримує школу і дитячий садок, збудував 50 будинків для молодих спеціалістів. Любов до людей, повага до людей, і щоб було людям жити краще. За це і поважають Володимира Олександровича, і намагаються його наслідувати. Я прийняв від батька, я думаю, що саме основне – це цілеспрямованість, вихованість, порядність, тому що це саме основне.